всі ми, на превеликий жаль, відчули на собі епоху тоталітаризму, яка нещівно кришила людей, народи, нації і не передбачала нічого правдивого. Бо правда людей орієнтує на свободу вибору. Каджарський цех – це на один, кадр 3, дубль 2. Правда набагато цікавіша від вигадки. Ця традиція, я з певненістю скажу, вона і вижила, бо мала за спиною правду. Це для мене безцінний досвід працювати з такими людьми. Увага! Насправді дуже цікаво, дуже круто, і, звичайно, для мене це відповідальність та честь. Завжди перший звук, як дитина, коли народжується, перший її крик, ну, мабуть, це те маленьке диво, яке дано кожному відчути. Ми можемо лише якоюсь мірою створити диво чи чудо на екрані, яке спонукає когось підійти ближче, когось стати адептами цього великого чуда. Хай навіть на один зал знайдеться двоє-троє людей, яких дійсно торкне і зацікавить ця традиція. Як актор та кобзар в цьому фільмі, я хочу сказати, що в наш час відбуваються дива. В наш час музика преображає, захоплює і повертає своїх блудних дітей до себе, додому.